Як в цілому по Україні, треба прокидатися. Весна прокидається природа, і весна мають прокидатися люди від спячки, від убаюкання цього нинішньої влади, нинішнього режиму. І давати достійний опір, тому що як люди не прокинуться, політики одні самі з цією навалою справитись не зможуть. Я не в тій ваговій категорії, в якій пан Кличко, тому вони часом приходять, часом не приходять. Це, як його, є така завжди хвороба росту молодих політиків. Якщо заявлено, слабий ти, здоровий, шкутульгаєш чи на костелях, ти маєш бути тут. Бо ти обіцяв людям. То, що сьогодні люди почують, воно через дві неділі буде почуто всею Чернівецькою областю. Люди через ринки, через сусідів, через знайомих, через спілкування. Тому ці акції мають дуже велику позитивну силу. На жаль, але вже всі знають, що він захворів і не міг взяти участь у нашій сьогоднішній акції, але душою і серцем із нами абсолютно підтримують всі наші громадські ініціативи. Це акція всіх опозиційних демократичних сил і має на меті, в принципі, повалення режиму. Відчувається, що прокидаються чернівці, що, в принципі, народжується такий революційний дух. Ну, я думаю, що далі буде. Я хочу сказати, що головне, що сьогодні люди повинні побачити, це те, що не один на своїй кухні, інший на своїй кухні, що то треба боятися. Сьогодні люди побачать, що нас багато, тих, які готові боротися за майбутнє своїх дітей, і боротися треба, і ми це будемо робити. Очікую від того, щоб люди зрозуміли, що від них залежить, як ми будемо далі жити. Не стільки і не тільки від політиків, а від людей. Якщо ми будемо все змиритися з тим, що є, якщо будемо чекати, що коли прийдуть до бізнесмена і заберуть в нього, відберуть бізнес, а поки що його не тримають, то так і далі буде. Тому треба влада залежить від народу. І надіятись на те, що там один, два чи навіть декілька десятків чи сотень політиків можуть щось зробити, це дуже, ну так, можна сказати, наївно. Все залежить від людей. Як люди скажуть, так і має бути. Об'єднує. Як раніше говорили, так далі жити не можна. Здається, фільм Станіслава Говорухіна. Оце об'єднує.